Такий в мене сніданок туриста. Кава, хліб, консерва. Ну, прикольно така, м'ясна, в принципі, вкусна. І пару яєць в мене зварено ще є, залишилося. Я зараз яйця з'їм з консервою, з хлібом і з кавою. І є ще у мене молоко з молоком. Каву з молоком. Це мій сніданок. Кава з молоком, пара яєць, консерва, хліб і ще є в мене банани. Банани є так, добре. Отакий ранній сніданок. Сніданок туриста.